Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Evolve від Telemart. По ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд. Все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео. Варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Друзі, всіх вітаю, ви на каналі Hubbot News. І сьогодні ми розберемо нову легендарну ST 10-го рівня. Це колісна ST Британії Concept 5. Зараз ми розберемо швиденько тактичні характеристики, потім ми поговоримо про рангові бої, і звісно ж ми поговоримо про те, що Wargaming допоміг нам 4 мільйона гривень на допомогу із боротьбою наслідків Каховської ГЕС. Отже, розпочнемо швиденько із Concept 5. Поговоримо про середню шкоду, вогневу міць, мобільність та живучість. Середня шкода до спострілу 430 одиниць, що допоможе нам доволі непогано розвалювати так противника та бачити хорошу альфу, але як ви знаєте, що рандом може вам не допомогти цим. Середнє пробивання – це 260 мм на бронебійному снаряді, а от уже на бронепідколі у нас складає 318 мм. Також у нас є фугас, який має пробивання 55 мм та 515 середньої шкоди. До речі, чимось цей танчик мені схожий на Бурасика, особливо його башня ззаду. І можна сказати, що в цілому спереду, але щось із чимось зв'язано. Тобто це може бути така башня, як на 5-му рівні Covenanted, якщо я не помиляюсь, у нього майже чимось схожа башня. Швидкість польоту снаряда, базового снаряду, складає 1230 метрів на секунду, бронепідкола 1420. Якщо так позадуматися по тактичним характеристикам, то уже танк дуже імбовий. Час перезаряджання гармат 11,7 секунд, але я думаю, що цей танк, якщо він тільки вийшов на супертест, то на супертесті він буде трішечки нерфитися та, можливо, трішечки апатися. Ну, я думаю, що перезаряджання цієї гармати можна буде розігнати десь в середньому 9,5 секунд. Скорострільність гармати складає 5,13 пострілів на хвилину. Зведення взагалі немає, тому що зведення 1,8 секунди, а от уже розкид на 100 метрів 0,31, що дозволить нам мати точну гармату і потрапляти противнику, куди ми захочемо, але якщо нам дозволить ВБР. Кути вертикального наведення 8 градусів донизу та 16 доверху, що допоможе нам, в принципі, танкувати нашою мізерною башнею з бронюванням 150 мм в лобі. Але, як ви знаєте, що ці 150 на 10-му рівні нічим нам не допоможуть. Швидкість повороту башні складає 50 градусів та боєкомплект 40 одиниць, що дозволяє нам по вогневій міцності доволі непогано наносити шкоду противнику. Але перезаряджання, ну тут, як для 10-го рівня, на мою думку, сильно велике. Стосовно мобільності. Мобільність у нас максимальна швидкість вперед 65 км та задній хід 32 км. Я можу сказати, що задній хід 32 км це доволі непогано, тому що ні на одній ST 10-го рівня немає такої швидкості. Да й взагалі, ви знаєте таку ST, яка їде 32 км назад? Так, цей танк колісний, але цей танк не буде як ЄБР, він танкувати не буде. Тому мені здається, що він і їде 32 км назад тільки через це. Потужність двигуна складає 500 кінських сил та питома потужність на одну тону 25,2 кінські сили, що дозволяє нам мати швидкість повороту корпусу в 40 градусів. Зазвичай у нас в середньому 32-38, ну в деяких, звісно, є там і під 50 градусів повороту. Але я можу вам сказати, що для такої ST це доволі непогано, так як вона ще тільки залетіла на супертест. Живучість. Міцність танку складає 1800 одиниць та бронювання корпусу 70 мм. Як я і говорив, що ці танки будуть отримувати фугасами як Бураска або ж то ЄБР. Так, у ЄБР ще може корпус танконути, наприклад, якийсь там фугас, а от уже на Concept 5 він не може танкувати. Завжди буде пробиватись. Єдине, що можливо буде рятувати, це не відразу разове пробивання через колеса. Ну, можливо, фугасами або якимось окремим видом снарядів зроблять, що колеса, можливо, і не будуть пробиватись, тому що цей танк, якщо він не броньований в корпусі, в загальному 70 мм, то ці танки просто будуть гинути тільки
від самих фугасів. Бронювання корпусу в бортах 40 мм, що дозволить нам таким же класом 55 мм пробивати в борт на фул ХП, ну і звісно ж відправлятися до ангару. Бронювання башні, як я й говорив, 150 в лобі та 50 в бортах. Маскування танку взагалі немає. Хоч це, звісно, і СТ, але хотілося б хоча б трішечки, якщо немає бронювання, хоча б не 18%, а хоча б десь приблизно 25% для цієї машини було б доволі непогано. Так, ми зможемо розкачати це бойовим братерством, польовою модернізацією, ну і там, звісно ж, можливо, хтось буде кататися із сіткою на картах, такі як Малинівка, чи там Мурованка, чи Мурованка, то як називає. Огляд 400 метрів. Для такої СТ можу сказати, що 400 метрів – це непогано, але ж все впирається в нашу гармату, перезаряджання, точність непогана. Та і, звісно ж, те, що ми не маємо ніякого бронювання. Та і швидкість невелика – 65 кілометрів всього. Я думаю, що більш за все або нерв буде, або… Та ні, в принципі буде і нерв, і ап. Щось будуть апати, щось будуть нерфити, та виведуть цей танк уже більш достойно. Цей танк буде десь у вересні. Чому у вересні? Тому що розпочнеться повернення до гри, літо закінчиться, розпочнеться навчання, і всіх потрібно буде затягнути знову до танків для того, щоб грати. Це може бути також як продажа, також як якийсь міні-марафон, або ж то, можливо, нова бойова перепустка. Але як ми знаємо, що в новій бойовій перепустці зараз в 11-му сезоні уже танк є, і ще одну бойову перепустку просто не встигнуть запустити, а танк хочуть реалізувати десь в середньому вересень, жовтень, плюс-мінус там якісь дві недільки, тому що насправді цей танк хочуть дійсно вивезти в рандом, якнайшвидше. Отже, друзі, давайте перейдемо до інших новин. Wargaming прийняв рішення допомогти фінансово Україні в боротьбі з такою трагедією. Та заявив, що у фонд Unitet 24 задонатять 4 мільйона гривень. Це майже 110 тисяч доларів. Також Wargaming задонатив 30 мільйонів гривень. Wargaming передав Києву. Тобто не путайте, не 10 мільйонів і не доларів. 30 мільйонів гривень Wargaming передав Києву 28 лютого 2022 року, коли розпочалось повномасштабне вторгнення. Рангових боїв більше не буде. Рангові бої буде скасовано. Минулого року ми запустили натиск, наш змагальний режим із безліччю нових можливостей та ігрових механік. Він успадкував дух рангових боїв та продовжує традицію чесного змагання, де найсильніші гравці б'ються на рівних. Ніфіга він не змінив і не успадкував. Рангові бої як були імбовими, так і залишиться. Тому що рангові бої – це ті бої, у які ми грали та насолоджувалися горінням пердака та насолоджувалися самою грою. Тому що насправді в World of Tanks рангові бої, які вийшли, були найсоковитіші та найцікавіші. Спочатку 15 на 15, потім 10 на 10. Так, це багато чого змінило, але все ж таки ми звикли до рангових боїв, де ми могли отримати солодкі нагороди та грати з такою відповідальністю, де ми повинні були потіти та грати на команду, щоб отримати якийсь танк 10-го рівня або ж то іншу нагороду. Wargaming вирішив все ж таки нас повідомити через півтора чи два місяці, що рангові бої будуть закриті та ми не зможемо в них катати. Отже, друзі, не буду затягувати з цим відеороликом, хочу тільки сказати, що дуже дякую вам за перегляд цього відеоролику, бажаю тихого та мирного неба, здоров'я вашим рідним і, звісно ж, терпіння. Україна переможе. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. А ти напиши, що ти думаєш про рангові бої і про натиск. Пока-пока.